Пане Миколо, але повертаючись ще до таких простих питань в контексті використання бронетехніки, ну от ми пригадуємо, коли Залужний говорив, що в грудні минулого року в інтерв'ю «Економіст» він казав, дайте мені 300 танків, там ще низку певної зброї, і будемо старатися виконувати завдання досягнути Мелітополя. А поки що до Мелітополя, ну відверто кажучи, далеко. Поки що ми навіть не бачили таких великих бронетанкових проривів, які там деякі аналітики на Заході прогнозували, що вони мають статися для того, щоб Україна досягла півдня. Ну, прориву на півдні. Як ви гадаєте, в принципі, от з тим характером бойових дій, які ми зараз спостерігаємо, з тим щільним мінуванням, яке, однак, за деякими оцінками на тому ж Токмацькому напрямку ЗСУ вже пройшли, чи побачимо ми ці прориви, чи вони вже зараз абсолютно недоцільні, що це не той період воєн загалом? Значить, за останні 3 місяці військові спеціалісти всього світу переоцінили ситуацію. От, і з огляду на той досвід, який зараз ми маємо, от, ми починаємо розуміти, що танкових проривів, навіть таких, які були під час арабо-ізраїльських воєн, коли там практично в повному складі танкова бригада здійснювала рейд на глибину 50-100 кілометрів, таких вже не буде. От, чому? Тому що над головою літають FPV-дрони, от, над головою літають баражуючі боєприпаси, системи дистанційного мінування працюють на відстань в десяток кілометрів, іноді 20 кілометрів, і які протягом там кількох десятків секунд здатні на шляху руху того чи іншого бронетанкового підрозділу поставити мінне поле, от, яка зупинить цей підрозділ, після того буде нанесено враження ще і артилерією. Тому подібні речі зараз дуже важко організовувати, але я підозрюваю, що тієї кількості техніки, яку ми отримали, нам все-таки вистачить, щоб ту задачу амбітну, яку поставив перед собою український генеральний штаб і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний, вдасться виконати. Чому? Тому що, ну, не бачу я там, де можна спостерігати у відкритому інформаційному просторі, от, тих всіх військових частин, які проходили підготовку, і що вони вже задіяні, от, на тих ділянках, де наші війська намагаються проривати оборону противника. Тобто ви ведете до того, що резерви, вочевидь, ще є? Я думаю, що так. Стратегічні резерви в нас ще є, і вони, певно, будуть задіяні після того, як ми подолаємо на деяких ділянках ті лінії оборони, які є. Принаймні, на трьох ділянках намічаються успіхи, де залишилося пройти ще 6, 8, 10 кілометрів, і потім можна виходити на оперативний простір, і там ворог зможе боротися тільки тим способом, який я описав. Одійці, тому що далі там вузлів, серйозних вузлів оборони немає. Дивіться, пане Миколо, наш глядач, який теж слухає цей стрім, пише, що таке впечатлення, що все приберігається тільки вже на весеннє наступлення, ну тоді, коли вже, очевидь, будуть і літаки і тому подібне. Ну, ясно, що ми з вами знати не можемо, але принаймні ви можете поділитися своєю думкою. Я так розумію, що ви все ще чекаєте, що в цій літньо-осінній кампанії та кількість бронетехніки, яка була нам передана, вона буде використана, ну, все ще буде використана, скажімо так. Розумієте, знову ж таки, застосування тих способів ведення бойових дій, які зараз є, а це в кожній бригаді рота безпілотних літальних апаратів, це от, дуже потужна артилерія з дуже великою дальністю і з великою кількістю
високоточних боєприпасів, це реактивні системи залпового вогню з тим набором боєприпасів, які ми вже отримуємо. І це отримані ті ж самі керовані авіації, комплекти для модернізації радянських авіабомб в керовані авіаційні бомби, використання ракет і модернізованих тих же самих сушок для ракетів «Скальп» і «Шторм Шедоу». Це дозволяє вести мову про те, що сказати, що там через місяць закінчиться той наступ, який розпочався 3 місяці тому, от, ми можемо не вгадати, цей наступ може не закінчитися. От, а потім, що наступ поновиться тільки весною, не думаю. От, сучасні засоби ведення вогню і сучасні способи ведення вогню дозволять знищувати ворога. Мета ж не тільки звільнити територію, основна мета – це знищити армію ворога. От, ми розуміємо, що у ворога вже немає тих резервів техніки, причому абсолютно різної техніки. Вже немає тієї артилерії, яка була 1,5 року тому. Вже немає тих бронетанкових військ, які були 1,5 року тому. Вже немає тієї авіації, яка була 1,5 року тому. От. Ми виснажуємо ворога. От. І в нас є певна перевага, те, що наші союзники, от, знаючи ту ситуацію, яка складається на полі бою, вони прогнозують розвиток і прогнозують постачання і боєприпасів, і техніки, от, з випередженням приблизно, певно, десь на 1,5-2 місяці. От, був період, коли це було притормозилося, з яких причин поки що я озвучувати не хочу. От, але коли ситуація склалася так, що відбулася переоцінка ситуації, от, і коли ми пішли в наступ, і коли стало зрозуміло, що чапаївських наскоків не буде, і бойові дії, от, значить, характер їх змінився настільки, що нам доводиться розміновувати практично кожен метр території, яку ворог підготував за ті півроку, на деяких ділянках 8 місяців, які ми час був втрачений. Пане Миколо, ви кажете про те, що є певне завбачливе постачання техніки. В цьому контексті якраз те, з чого ми починали. Снаряди до танків зі збідненого урану, насамперед йдеться про танки «Абрамс». На початку року говорилося, що це буде жовтень постачання першої роти таких танків. Зараз уже є оцінки, що все-таки це буде вересень, тобто ось уже цей місяць. І відтак, якщо передбачати, що з якимось певним запасом або розумінням, передбаченням наперед наші партнери постачають нам танки, якщо розуміти, що вони з'являться, ну не лише танки, а загалом зброю, якщо розуміти, що вони з'являться у вересні, ось такі чудові «Абрамси», то чи буде їх швидко так застосовано у цих бойових діях? Тому що ті самі челенджери, ну ми дуже довго бачили, поки вони не з'явилися в бою. І то, навіть, чесно кажучи, відео роботи із ними майже немає. Леопарди більше показували, ніж челенджери. Я думаю, що «Абрамси», напевно, ще менше будуть показувати. Менше з тим, можливо, звісно, це все десь пролізе, дізнаємося, що «Абрамси» працюють. Але те, що вони будуть поставлені зараз от у вересні, це означає, що вони можуть бути найближчим часом застосовані? От як для вас цей маркер, як ви його оцінюєте? Це буде складатися від тієї ситуації, яка буде залежати від тієї ситуації, яка буде складатися на полі бою. От, якщо в нас будуть на якійсь ділянці успіхи, що ми зможемо вводити в прорив от, якусь механізовану групу, от, рівня бригади або навіть кількох бригад, для того, щоб просунутися на глибину там 30-50, от, можливо 100 кілометрів, і після того розширювати цей прорив, то може статися так, що ці танки будуть застосовані відразу, буквально через тиждень, як вони потраплять на територію України.
От, підготовка танкістів на Абрамсі розпочалася навіть не 3 місяці тому назад. І що це означає? Що, тобто, ви маєте, наші бійці вже готові, тому що я просто ми знаю, отримаємо що... злагоджений танковий батальйон. От, злагоджений танковий батальйон буде виконувати в складі якоїсь механізованої бригади ті завдання, які будуть стояти перед цією бригадою. А на що здатен танковий батальйон? Танковий батальйон – це багато чи це мало? От, ну дивіться, коли наступає механізована чи мотопіхотна рота, чи піхотна рота, от, і коли вона зустрічає якийсь опір, і коли в тилу там або в бойових порядках цієї роти, або позаді на відстані там 200, 300, 400 метрів з'являється 4 танка з калібром 120 міліметрів, і буквально з відстані 1,5-2 кілометра починають розносити своїми пострілами абсолютно все, що з'являється на полі бою, от, ні в кого немає абсолютно ніякого бажання висовувати голову з окопа чи з якогось укриття. Піхота цим буде користуватися, і це, в принципі, основний спосіб роботи. Мало того, готувалися наші танкісти працювати в парах, тобто ніколи один танк не працює, зараз тільки пари, от, або дві пари, це танковий взвод, ну і танкова рота, якщо буде от, в складі 10 машин відразу, то це все рівно попарно. Ну що ж, побачимо. Справді, якщо так все і підлаштується, от зараз, наприклад, американська розвідка дає оцінку, що приблизно 45% ймовірність прориву. Я так розумію, що для розвідки це доволі висока оцінка, хоча, звісно, я бачу такі коментарі, що, мовляв, включається такий скептицизм, ну, типу, дати від ймовірність прориву в 50%, це, знаєте, як так або ні. Так з нас кожен може бути прогнозистом, але якщо справді все так підлаштується, то, можливо, і Абрамси скажуть своє слово у бойових діях найближчого часу, так би мовити.